Пішли, пішли. Так, пішли. Пішли, пішли. Дідусь. Що? А як? Що? Подарунки? Ти Соша забув. Подаруночки, подаруночки. Ой, дідусь, бачите, вже старенький. Знову не був, десь, напевно, їх сховав, ти не пам'ятаєш? А де мої подаруночки? Не знаю. Ану, друзі, подивіться. А ти сінчика не маєш? Давайте подивимо. Ні, немає, ану, подивіться. А мені... Ану, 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 що це там таке? Ану, червоний такий. Ні? Ой, ні, напевно, здалося. Сідайте на місце, здалося. Ой, зовсім здалося. Я вже дуже палилася. Лисичка. Де наші подарунки? От. Так, увага, увага, сідаємо всі. Подаруночки знайшлися, і це дуже добре. А ви мені таке скажіть. Ви в цьому році гарно себе вели? Так! Батьки слухали? Так! А дідуся з бабусею? Так! А вчителі? Так! Вчителі, це правда? Так! Добре, добре, молодці. А батьки вас слухали? Наступному році теж себе гарно поводити. Yeah! Не чую? Yeah! Молодці. Ну що ж, тепер можна і подаруночки. Перший бе, підходьте до дідуся. Перший бе. Так, так, стійте. Ой, які важкі подаруночки. Так, так, так. Ой. Так, дідусь. Зачекайте. Так, давайте станемо так по двоє біля Діда Мороза, по двоє. Всі отримують подаруночки. Лисичка, допоможи нам, будь ласка. Так. Допоможи зразу на місцях. Так, ти тримаєш нове кроком. Так, добре. Зараз. Нове кроком. З Новим роком! А де ж музика? Бо я не чую.